Вітаю у студії новин Василь Скрипка. Сьогодні дивіться про такі події. Як прикарпатські роботодавці та працівники ставляться до законопроєкту про працю? Державі треба взагалі змінити саме ставлення до роботодавців, що це не є якийсь там експлуататор чи якийсь там, не знаю хто, поміщик, який гнобить своїх працівників. Парад «Маланок» проводив у центрі Івано-Франківська. Кожен має певний свій образ. Чи я з вусами, чи я з бородою. Треба вміти правильно пройти, правильно себе представити, показати. І ми стараємося це зробити. Голова Ради профспілок області Ігор Басюк каже, що новий законопроєкт про працю варто відкликати і сісти за стіл переговорів, щоб його розглянути. Нагадаю, що 28 грудня 2019 року на сайті Верховної Ради України з'явився текст цього законопроєкту. Він складається із 10 глав, у яких прописано 98 статей. Наразі в Україні діє Кодекс законів про працю, ухвалений ще у 1971 році. Як ставляться до змін, які пропонують у проєкті закону про працю, Оксана Василик запитала у роботодавця та найманих працівників. Тетяна Дацько працює продавцем. Я думаю, що якщо людина знаходиться на лікарняному або десь там в відпустці, і її без відома просто так звільнити, це, я вважаю, що це неправильно. Я вважаю, що повинно бути якийсь термін там, за місяць, наприклад, там, чи, ну, для всіх однаково, я так думаю. Тому що молодь працює і так само несправедливо, якщо її будуть просто так звільняти. Що так само, як і ті, що працюють багато років. Мар'яна Боднар працює у поліклініці. Також ділиться своєю думкою стосовно нового трудового кодексу. Наприклад, про запізнення на роботу читала, що там точно тепер не вказано, наскільки людина може запізнитися, щоб її звільнили з роботи. Що по-старому це було, якщо відсутність на роботі 3 години, а тепер працедавець може трактувати навіть запізнення на 5 хвилин як підставу для звільнення з роботи. Я думаю, що якщо міняти трудовий кодекс, то все має бути чітко вказано. Години, хвилини, тобто, щоб не було так, що кожен може, працівник з одного боку, а працедавець з іншого, трактувати по-своєму ту саму букву закону. Новий законопроєкт про працю передбачає 7 варіантів трудового договору. Серед них – зафіксованим робочим часом, учнівські, з домашнім працівником. Дозволяє вагітним працювати з дому і за гнучким графіком. Прописана спрощена процедура звільнення. Віталій Дідійчук – роботодавець. Каже, діючий трудовий кодекс варто змінити. Для роботодавців дали більше можливості будувати взаємовідносини з працівниками, найманими. Взагалі, як на мою думку, державі треба взагалі змінити саме ставлення до роботодавців, що це не є якийсь там експлуататор чи якийсь там, не знаю хто, поміщик, який гнобить своїх працівників. Кожен роботодавець зацікавлений в тому, щоб в нього працювали найкращі спеціалісти, і він про них дбає, напевно, більше, ніж сама держава. У новому законопроєкті залишили деякі норми з діючого кодексу, каже Віталій Дідійчук. У нас за рік зараз, скажімо, такі зміни відбуваються в житті, що через 3 роки людина приходить з декретної відпустки, якщо вона була не пов'язана з роботою, не була в тренді. Вона просто випадає з цього підприємства. Тобто там міняється програмне забезпечення, міняються умови праці, міняються, багато що міняється на підприємствах, технології міняються, і людину треба просто по-новому вчити. Ігор Басюк, голова Ради профспілок області, каже, новий законопроєкт варто відкликати і сісти за стіл переговорів, щоб розглянути цей документ. На жаль, нинішня влада всю ту роботу багатолітню, яка була напрацьована соціальними партнерами згідно закону України про соціальний діалог, знівелювала, все це відкинула і прийняла кулуарно, навіть, я би сказав, в закритому режимі. Всі розказували про новий закон про працю, але ніде його не можна було дійсно прочитати, щоб побачити, а що ж воно таке. І тільки 27 грудня, під самий Новий рік, звернувся в Кабінет міністрів до об'єднання профспілок дати свою оцінку.
Оксана Василик, Назар Вінтонюк, Роман Булалик, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Понад сотня мітингувальників зібралася зранку біля будівлі Верховної Ради. Себе люди назвали фермерами та представниками аграрних асоціацій. Від парламентарів вимагали провести всеукраїнський референдум із приводу зняття мораторію на продаж сільськогосподарської землі. Кажуть, що невдоволені правками, які підготували до другого читання законопроєкту. Зокрема, щодо дозволу на купівлю-продаж 10 тисяч гектарів наділу в одні руки. Приїхали сюди протестувати проти запровадження, впровадження цього хаотичного ринку землі. Тому що ми вважаємо, що вигоду набагачами цієї так званої реформи будуть виключно агрохолдинги, великі господарства і іноземний капітал, який фактично показали вже своє панування, незважаючи на те, що у них є високий фінансовий ресурс, але людей працює у цих господарствах мінімум на один гектар землі. Законопроєкт про ринок землі цього пленарного тижня депутати розглядати не планують. Його у порядку денному немає. Про це сказав заступник голови фракції «Слуга народу» Олександр Корнієнко. Я нагадаю, що у жовтні минулого року депутати Івано-Франківської обласної ради ухвалили звернення до президента України, голови Верховної Ради України, прем'єр-міністра та народних депутатів. Вони просили продовжити мораторій землі до січня, до 1 січня 2021 року. Понад 37 тисяч людей захворіли на грип від початку жовтня у Івано-Франківську. А це кожен сьомий житель міста. Із них 85% – діти. За словами начальниці Департаменту охорони здоров'я Марії Бойко, протягом наступних двох місяців у Івано-Франківську очікують збільшення захворюваності на грип. Реальна цифра захворілих на грип і респіраторні інфекції принаймні 2-3 рази більше, тобто дорослі люди, як правило, не звертаються до лікарів, а самі займаються самолікуванням, і іноді це власне приводить до таких складних летальних наслідків. За 2 тижні звернулися всього 2308 пацієнтів, із них все одно 83% – це їх діти. Школярі, як ви бачите, це є 76, 33 – це за 2 тижні. Там серед дітей, власне, приріст, тобто, власне, зростання захворюваності дещо нижче, серед дорослих ми маємо зростання. На 20-й рік у нас перехворів практично в середньому так 5 мільйонів, 5-6 мільйонів людей в Україні на грип. Епідемічний поріг буде складати тоді досить високим, але якщо подивитися по нашій області, то ми такого рівня 476,7 досягаємо переважно вже на початку лютого і березня місяць, тобто це, власне, те, що ми говоримо, що може бути епідемія. Ті грипи, які нам прогнозуються, що вони будуть вплювати в Україні, тобто це так звані грипи А, Брізбен, Канзас, і грипи Б, Колорадо і Вікторія, ці, власне, віруси грипу є у вакцинах. У Городенківському районі на сьогодні немає жодної об'єднаної територіальної громади, тому їх там можуть створити примусово за законом про адміністративно-територіальний устрій. Про це сьогодні на прес-конференції сказав директор Івано-Франківського відділення регіонального відділення Асоціації міст України Юрій Стефанчук. Ми маємо сьогодні Коломийський район, де найбільше стало на сьогодні утворено громад. Але ми маємо один район, де не утворено жодної об'єднаної територіальної громади. Це і Городенківський район. Якщо говорити про кількість громад, які будуть примусово об'єднані або будуть об'єднані згідно зміни до Конституції закону про засади адмінтерустрою і закону про адмінтерустрій, то Городенківський район – це буде та громада, де буде утворено, оскільки сьогодні там жодної немає, утворено найбільше об'єднаних територіальних громад стосовно цього законодавства. Поліцейські станції створили в 11 із 38 об'єднаних територіальних громадах області. Про це на підсумковій прес-конференції розповів начальник головного управління Національної поліції у Івано-Франківській області Володимир Голубош. Також, за його словами, у поліції планують запровадити проєкт «Поліцейський офіцер громади». Офіцер громади живе і працює суто на території вказаної територіальної громади. На потреби в межах чинного законодавства, саме потреби цієї громади. І його перебування саме у відділі чи відділенні поліції буде якнайбільше мінімізовано. 90% свого робочого часу він буде перебувати саме на території вказаної об'єднаної територіальної громади, і до загальних заходів, які будуть проводитися у відділі чи відділенні, він або задіюватись на території іншої громади, він не буде.
Також на прес-конференції начальник обласної поліції Володимир Голубош сказав, що результатів пожежно-технічної експертизи щодо пожежі на Карпатнафтохімі досі немає. За його словами, дослідження ще досі триває. А я нагадаю, що пожежа на підприємстві Карпатнафтохім у Калуші сталася минулого року. 12 січня о 9 годині вечора через розгерметизацію газопроводу горів піролізний газу, який утворився у процесі переробки нафти. Факельне горіння зупинили наступного дня біля 11-ї години. Близько півсотні учасників параду «Муланок» у святкових костюмах прийшли сьогодні центром Івано-Франківська. Дійство відбулося вже четвертий рік поспіль. Франківчанка Наталя Гурельчук каже, що Маланка є частиною наших традицій, якими ми маємо пишатися. Ми дуже щасливі, що в нас в Франківську такі гарні гуляння. Знаєте, я народилася в Франківську і прожила все життя в Франківську, і в нас Маланка з дитинства. Так що я це бачила щорік, колись підпільно при радянській владі, а потім уже весело і щасливо. І навіть ми почали гуляти у ці свята. Чесне слово, я працювала в проєктному інституті, то ми почали з 89-го року. Роль однієї з маланок, які взяли участь у параді, зіграв керівник народного ансамблю танцю «Карпати» Ярослав Симкович. Чоловік говорить, що в образі маланки вже не вперше. Ну, я трошки був молодший, я раніше також це виступав, але зараз дуже цікаво, тому що відтворити образ самої маланки треба було, щоб маланка була дуже цікава. Кожен має певний свій образ. Чи я з вусами, чи я з бородою, треба вміти правильно пройти, правильно себе представити, показати. І ми стараємося це зробити, щоб нашим івано-франківцям це було приємно подивитися і згадати наші народні традиції і обряди. Організаторка параду «Маланок», директорка міського департаменту культури Надія Загурська розповіла, чим дійство відрізнялося від тих, що були в попередні роки. Цього року ми зробили таку не зовсім звичну ходу «Маланок». Ми закликали і запросили всіх бажаючих мешканців. Ви бачили, що навіть були люди, які переодягнулися, прийшли. Плюс наші переодягнуті маланки з кожного народного дому. Це естетичні школи, 5 і народні доми, 5. Розпочався парад маланок від обласного навчально-методичного центру. Звідти маланки пройшлися 100-метрівкою до сцени на Вічовому майдані, де відбувся розважальний захід від Василя до Василя. Олександр Букатюк, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Урочиста хода, освячення води та купання. Так відзначатимуть Богоявлення Господнє 19 січня у Івано-Франківську. Про це сьогодні розповів начальник відділу внутрішньої політики міськвиконкому Ігор Кінаш. Святкування розпочнуть о 10:30 із освячення води на річці Бистриці Надвірнянській. До річки Бистриця Надвірнянська вже прилегли до парафії традиційно приходять це села Микитинці, Угорники і вулиці Інсука. Зокрема, від парафії Христа Царя, де настоятель отець Йосифат Хайник, буде ця процесійна хода. Власне, я це акцентую, тут буде, звичайно, робота для наших правоохоронних органів. Буде велелюдна ця хода, і потрібно буде перекривати рух. Цей день, 19 січня, 11:30 на площі Ринок, відбудеться святкове дійство. Весіль заселився, Христос охрестився по завершенню якого 12-й годині в районі поруч з Людмилом, в районі Шопки буде поставлена сцена, де теж традиційно відбудеться канонічне освячення води разом у Православну церкву України з Української католицької церкви до Богоявлення святитиме воду. Поблизу міст, де купатимуться франківці 19 січня, працюватимуть три пункти обігріву. Про це повідомив начальник управління із надзвичайних ситуацій міськвиконкому Ігор Влізло. Три локації цього року. Це легенда, пасічна, як ми кажемо, це в районі металобаза, а також міське озеро. Там всіх трьох місцях будуть чергувати рятувальник водолази. Само собою буде працювати міський відділ поліції, наш варта. Але ми розуміємо, що найбільша дислокація або наявність документів – це таки легенда. І там, згідно заявки, до 5 тисяч громадян. Водолазники обстежать до п'ятниці підводну акваторію річок Бистриця Надвірнянська, Бистриця Солотинська, а також міське озеро в тих місцях, де будуть масово купатись наші громадяни.
Це всі новини на цей час. Для вас працював Василь Скрипка. Далі в ефірі дивіться трансляцію різдвяних набутків «Коляда та й плєс» із «Пражди віка» із зали драмтеатру імені Франка. Залишайтеся на Суспільному.